У минулому відео ви вже дізналися, що зонування за рівнем ризику безпеки – це аналіз усіх закладів освіти та громад на відповідність безпекових умов для оновлення якісного очного навчання. Давайте розберемось, які існують рівні ризику безпеки. Для кожного закладу і громади визначено 5 основних та 1 допоміжний рівні безпеки. Непереборний, дуже високий, високий, помірний, задовільний та нез'ясований. Непереборний – це рівень ризику безпеки, присвоєний громадам, які тимчасово окуповані або розташовані на територіях, де відбуваються активні бойові дії. У цьому разі неможливо відновити очне та безпечне навчання для дітей. Дуже високий – цей рівень закріплений за громадами, де зберігається можливість початку бойових дій або коли громади розташовані близько до лінії фронту чи вразливих ділянок державного кордону. У таких громадах навчання здійснюється дистанційно. Очне навчання також можливе, але лише за умови наявності укриття, а також згоди від усіх учасників освітнього процесу на рівні кожного закладу освіти – учнів, їх батьків, учителів, громади та військової адміністрації. Високий рівень. Тут мова йде про громади, які розташовані поза множинним ризиком артилерійського ураження, але з високим ризиком обстрілів іншими засобами. У таких громадах за умови наявності протирадіаційного укриття або споруди подвійного призначення заклади освіти можуть відновити повноцінне очне або змішане навчання. Помірний. Цей рівень ризику безпеки отримали громади, де освітні заклади за наявності укриття, зокрема найпростішого, можуть повернути очне або змішане навчання, а також організувати підвезення дітей з інших регіонів. Задовільний рівень – це такий, за якого заклади освіти можуть побудувати відносно безпечний та повноцінний очний формат навчання. Чому відносно? Бо сьогодні в Україні немає регіонів, які мають 100% рівень безпеки. І нарешті, нез'ясований рівень надається громадам, для яких не вистачає даних для розрахунку ризику. МОН та органи влади зараз активно працюють над оновленням даних для таких громад.